Це перетин проспекту Свободи та вулиці Минайської в Ужгороді. Тут в день тиші координатор громадської мережі «Опора» зафіксував розвішані вздовж паркану агітаційні матеріали. Поліції зараз надано пояснення, і ми будемо слідкувати, чи встановить поліція винного і чи буде усунути те, що має ознаки правопорушення. Поодинокі листівки знаходяться на парканах певних кандидатів. Це теж має ознаки порушення. Просто тут досить проблемно може бути встановити власника. Якщо ми конкретно будемо бачити, ми так само будемо повідомляти поліцію. На місці працюють патрульні поліцейські. Приїхали на місце, викликали слідчо-оперативну групу. Зараз очікуємо на місці слідчо-оперативну групу. Речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Манзулич-Іванова каже, за таке порушення законом передбачена адміністративна відповідальність. Порушення дня тиші караються штрафними санкціями для фізичних осіб, тобто громадяни, які просто будуть агітувати, це є штраф від 510 до 850 гривень для посадових осіб. Йде мова саме про штрафні санкції від 850 гривень до 1360. За словами координатора громадської мережі «Опора» Ярослава Голона, сьогодні в Закарпатській області це перше зафіксоване порушення дня тиші.